Зоя Діденко, голова Хмельницького товариства імені Шевченка «Просвіта», показує оздоблений емальєром Іваном Юрковим шевченківський кобзар. Каже, цю книжку він подарував товариству. Із як наживо відтвореним підписом Шевченка. Тарас Шевченко – це такий символ України. І він це стверджує всім своїм мистецтвом. Сутність у нього українська. А тому він відчуває Шевченкове слово – так, може, як ніхто із митців, і, на жаль, і не відчуває. Художник каже, читає твори Шевченка та знаходить в них відповіді на свої запитання. Саме основне для мене те, що ти хочеш знайти собі в житті, ти можеш прочитати Шевченка і знайти ті слова, щоб кожен читав Шевченка і було б йому, я думаю, що легше було б жити і правильно жити. Емальєр готує емалі до чергової книжки, яких, каже, оздобив більше півсотні. Реве та стогне Дніп, широкий сердитий вітер завива. Прочитаю якийсь вірш, мені з тих слів щось подобається. Наприклад, мені 13 минало, я пас ягнята за собою. Справа в тому, що вони дуже мені близькі, бо я в дитинстві також пас вівці. Над кожною книжкою, говорить художник, працює місяць чи й два. З монолітних шматків емалі натирає порошок, змішує з водою та малює нею поміж мідних перегородок. Кожну картинку запікає в печі за температури 900 градусів. Кобзарі оздоблені з трьох боків, емалі на кожному боці виконані в іншому стилі. Мікс живописної, графічної, художніх емалей, розповідає подільський мистецтвознавець Микола Шафінський, підсилює сприйняття. Перша зроблена як живописна емаль. І виконана вона доволі так реалістично. В кольоровому вирішенні це дуже вдало зроблено. От остання частина палітурки зроблена в графічному стилі, перегородчатої емалі. І воно піддає от ці вирішення цьому якусь свіжість, якусь новизну. Я вперше бачу таке оформлення книжки. Емальєр згадує, відколи почав оздоблювати шевченківські кобзарі. Каже, пішов купляти книжки на Хмельницький ринок і був вражений ставленням продавця до творчості Шевченка. Всі книжки, які там продавалися, акуратно там складені були всі. А Шевченко, така захалявна книжка, щось валялася тако на землі. І мені дуже було неприємно, що так віднеслися до Шевченка. Я її купив і оформив його. Потім йому приношу і кажу, бачиш, що це твоя книжка, яку ти, в принципі, під ноги кинув. Наразі Іван Юрков працює над оформленням чергового раритетного видання «Кобзаря». Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький.